В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїльському палаці спорту працює Центр раннього розвитку дитини «Зайчика-Знайчика». Найпопулярніші імена малюків, народжених під час війни. Як боротися з комарами? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. В Ізмаїльському палаці спорту працює Центр раннього розвитку дитини «Зайчика-Знайчика». Він приймає дітей з раннього віку, розробивши особливу методику для кожної вікової групи. Докладніше розкаже наш кореспондент. Центр раннього розвитку дитини «Зайчика-Знайчика» в Ізмаїльському палаці спорту приймає дітей з раннього віку – з 3 до 7 років, де розроблена особлива методика для кожної вікової групи. За словами адміністраторки, педагоги навчають дітей, виходячи з їх здібностей та інтересів, для того, щоб навчання було максимально ефективним. К нам ходять дітки від 1 годика, навіть зараз групка набирається від 10 місяців. У нас є розвиваючі заняття, є розвиваючі лагері в першій половині дня і во второй з 9 до часу, з 2 до 7. Розвиваючі заняття понеділок, середа і п'ятниця. Ждемо малышей, вони наші зайчики, знайчики, самі любимі, самі хороші. Сучасні батьки часто запитують, з якого віку можна віддавати дітей у центр раннього розвитку. Хтось вважає, що до 4 років малюків даремно розвивати, але це помилка. У студії раннього розвитку «Зайчика-Знайчика» починають працювати з дітьми від 3 років. Таке раннє навчання допомагає вже до 5 років сформувати в дитині основу подальшого професійного навчання. І це не єдина причина, через яку варто віддати свого малюка на навчальні заняття якомога раніше. Адже тут формують навички соціального спілкування, підвищують рівень інтелекту, максимально використовують дитячий потенціал та розкривають таланти. За развитие детей с ранних лет, мы за здоровый образ жизни, и, конечно, мы это все прививаем нашим любимым деткам. У нас занятия проходят с использованием метод Монтессори. Мы изучаем все предметы в игровой форме, деткам это очень нравится. Также есть в лагерях перекусики, и, конечно, мы ждем наших зайчат уже совсем скоро, поэтому присоединяйтесь, кто еще не с нами. Розвиваючи дитину від народження, ви даєте їй великі перспективи у майбутньому. Діти до 3 років можуть навчатися практично будь-чому. Саме тут, з такого маленького віку, діти починають вивчати українську, англійську мову, математику та здобувають ряд інших цікавих здібностей в ігровій формі. У нас на заняттях ребята займаються англійським язиком, українським, також розвиття речі, логічне мислення, математика, окружаючий мир і навики обіходу. Ми учимо і зав'язувати шнурочки, і допомагати мамі, тому наші зайчата самі-самі лучші. Ранній розвиток формує лідерські риси, а успіхи в чомусь додають впевненості в інших починаннях. Адже найкраще спонукання для дитини – це інтерес. Тож студія раннього розвитку успішних дітей «Зайчик-Знайчик» запрошує вашу дитину здобувати комплексну освіту та всебічний розвиток. Приходьте, щоб побачити і познайомитися з умовами, створеними для вас та ваших дітей. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Як назвати дитину – справа для батьків відповідальна і серйозна. Хтось у цьому питанні бере приклад з західної традиції, хтось слідує національним традиціям. Які імена обирали для малюків в Україні в цілому та у нашому регіоні, зокрема, наша знімальна група дізнавалася в Ізмаїльському відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Докладніше дивіться у сюжеті Анастасії Грекової. Як назвати дитину – справа для батьків відповідальна і серйозна. При виборі імен новонародженої дитини частіше за все батьки враховують традиції родини, модні віяння, національні, релігійні і навіть політичні погляди. Часто на вподобання батьків впливають реалії сьогодення. Під час війни уже з'явилися Ян Джевелін і Джевеліна. Такі імена для хлопчика та дівчинки обрали на Вінниччині. За даними Міністерства юстиції, серед імен, які обрали батьки для народжених під час війни – Велислав, Аско, Еней, Лучезар, Соломон, Михаїл Мир, Добряна, Дзенислава, Роксолана, Єустасія, Яснодара. Ми вирішили дізнатися, які імена у нашому регіоні давали новонародженим батьки за перше півріччя 2022 року. Начальниця Ізмаїльського відділу реєстрації актів цивільного стану Валентина Іванова зазначає, смаки батьків щодо звичних імен для малечі стабільні. У нас вибирають такі імена, які для нас звичні. Найпоширеніші імена для маленьких чоловіків – Іван, Максим, Гліб, Ігор, Олександр, Сергій, Марк,
Нікіта. Ну, Нікіта ми бачимо, що такий видоізмінене ім'я. Дамір, Богдан, Даніїл. Дівчаток частіше за все називали Софія, Варвара, Єва, Ксенія, Кіра, Анна, Дар'я, Марія, Анастасія. Разом з тим, чимало батьків обирають для своїх дітей незвичні імена. За бажанням батьків присвоюється якесь ім'я, яке не є непередбачено правописом, але батьки бажають. Тому такі імена, які в нас є в першому півріччі – Евіс, Равіль, Міран, Амір – це хлопчики, Елізар, Алін, Томас, Марсель, Рувім, Рамін, Далін, Яніс. А ось такі оригінальні імена дібрали батьки для новонароджених дівчаток. Ерсілія, Еліана, Ельміра, Лалі, Агата, Ельза, Ніколета, ну, мабуть, це вже ім'я зустрічається, ну, в цьому році, мабуть, не зустрічався, читаємо, що це рідко. Аніта, Авігелія, Міхаела, Тіона, Домініка, Лавінія. Крім того, пані Валентина нагадує про роботу електронних сервісів Міністерства юстиції, якими можуть скористатися молоді батьки. Таким є сервіс «Ямалятко». Працює «Ямалятко». Ми приймаємо одночасно заяву від батьків за їх бажанням. Отримують ідентифікаційний код і унікальний номер УНЗР. Можливо, якщо батьки знають вже рахунок мами, то можливо подання одночасно з цим на отримання одноразової допомоги. І якщо там заміна пакунку малюка грошовою компенсацією, також, якщо вони надають рахунок, вони можуть через нас таку послугу вже заказати, замовити. І, крім того, якщо це багатодітна сім'я, то ми також можемо зазначити для того, щоб вони вже отримали таке посвідчення, тобто заявку надсилається. Після реєстрації ми отримуємо код УНЗР. Після цього лише роздруковуємо свідоцтво про народження, на якому вже є такий і код, і унікальний номер. Щодо вибору імен, Валентина Павлівна наголошує, перш ніж реєструвати дитину під вибраним ім'ям, варто подумати, чи не нашкодить воно дитині, чи правильно писатиметься в документах, чи буде милозвучним, гармонійним до прізвища та по батькові, психологічно комфортним. Адже головне – не амбіції батьків, а щастя дитини. Бажаємо цим діткам, незважаючи на те, що це найпоширіше, бо рідко вживане ім'я, здоров'я, і хай вони ростуть щасливими, батьки радіють разом з ними, та й наша держава, і ми також з ними. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Випадіння значної кількості опадів, зміна температурного режиму, різке підвищення температури є сприятливими факторами для масового розмноження кровоносних комах. Як боротися з комарами, ми дізнавалися у ентомолога Валентини Балабан. З настанням тепла масово з'являються кровососні комахи. Поки що в Ізмаїлі ситуація щодо комарів не викликає зайвого занепокоєння. На щастя, комарів не було, зазначає ентомолог Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Балабан. Слідує розмноження комарів є водна середа. В черті міста імеється большой по площади водный фактор, который, конечно, продуцирует комаров. Также на прилегающей территории к городу и дальше территории района также изобилует многочисленными водными объектами, которые в определенный промежуток весенне-летнего сезона превращаются в очаги выплода тех или других видов комаров. Но в этих водоемах постоянных, которые существуют, размножаются малярийные комары, комары рода куликс, вот там есть такой, его называют в народе комар-пескун, это один из доминирующих видов, и комары рода кулюзета. Зазвичай кількість комарів різко підвищується після дощів, і це вже відзначили мешканці нашого міста. Это говорит о том, свидетельствует о том, что в природе у нас появляются комары еще одного рода, это комары рода Аэдес. Вот эти вот Аэдесы, их и называют обычно в народе комарами-кусаками, это назойливые кровососы, очень зловредные. И вот именно за счет их вот у нас создается такая ситуация. Аэдесы размножаются только во временных водоемах, то есть в тех водоемах, которые образуются после таяния снега, после дождей. Это могут быть вообще небольшие микроводоемчики в виде каких-то луж, несколько квадратных метров, или просто ями, заполненные водой после дождя. Часом невелика калюжа перетворюється у величезну біомасу личинок, зазначає ентомолог.
Дальність польоту комарів роду Аедес досягає 30-35 кілометрів від місця свого виплоду. Крім того, вони реагують на скупчення вуглекислого газу, тож не дивно, що в містах такі комарі переважають. Валентина Балабан зазначає, на території Ізмаїла є місця хронічного виплоду комарів роду Аедес. На території міста є такі місця. У нас злополучна балка, яка знаходиться за стадіоном і от за тургостиницей. Там туди стікають дождеві води по рельєфу. Балка вся ізрита многочисленными какими-то ямами, копанками, какие-то другие углубления. Заросла различной растительностью, и в этих вот ямах скапливается вода, и постоянно, уже на протяжении многих лет, она является рассадником комаров Аедес. На жаль, такі місця є дуже складними для обробки проти кровососних комах. Балка після дождів дуже по ній складно передвигатися, так як вона топкає і неровна, везде лужи, заросшая травою. І, звісно, вона трудно доступна для проведення якогось обслідування, а також і для проведення обробок. От в цьому році, після перших дождів, які в начале или в конце мая была проведена частичная обработка по мере доступности от степовой балки. Протиличинкову обробку проводять працівники житсервісу спеціальними препаратами, які є безпечними для людини та впливають тільки на травневу систему комах. После первого дождя выплод Аедес отмечался, также был отмечен на участке, который расположен в районе улицы Чкалова между Лебяжьим озером и улицей Нахимова. Там есть такой замкнутый участок, куда отводится поверхностный сток с улицы Чкалова и с улицы Попальна с другой стороны. И этот участок затапливается, и там также из года в год, как только появляется вода, начинается выплод комаров Аедес. Тоже по мере доступности балка, водойомчик этот был обработан против личинок. Укуси комарів не є безпечними. Вони можуть викликати алергію. Крім того, комарі переносять небезпечні інфекційні захворювання, такі як малярія. Територія Ізмаїла і в цілому району є місцевістю с высок по своим ландшафтно-климатическим таким вот условиям является местностью с высокой степенью риска возникновения местных случаев малярии и ее распространения. Кроме того, у нас проживает много моряков, которые постоянно посещают эндемичные по малярии страны и болеют и привозят периодически малярию в Измаил, и могут стать источниками заражения местных комаров. Мы знаем, что у нас в 50-60-е годы здесь была эпидемия малярии, и, естественно, возобновление ее вполне вероятно. Немалярійні комарі є переносниками гельмінтів, а також більше 50 різноманітних інфекційних хвороб, попереджає пані Валентина. Лихорадка Денге, болезнь Зіка, жовта лихорадка, тулеремія, лихорадка Западного Нила, вот тут для нашего региона более актуальна вот лихорадка Западного Нила, которая, очаги, которые регистрируются на территории Европы, в том числе и в Украине, а возбудители к нам поступают с прильотными птицами. Враховуючи такі ризики, варто вжити заходів для мінімізації укусів комарів. Прежде всего использовать репелленты. Это если приходится находиться в тех местах, где повышена активность комаров, необходимо использовать репелленты. Сейчас они в аптечной сети, их очень много и достаточно эффективных. Обрабатывать открытые участки тела, одежду. Естественно, соблюдать правила безопасности, которые прописаны в инструкции. И необходимо засечивать окна, двери, не допускать залета в помещения. А в помещениях истреблять комаров, вот, на мой взгляд, удобно электрофумигаторами. Включаешь электрофумигатор или жидкостные, или пластинцы на определенное время. После этого надо проветрить помещение и тогда таким образом освободить помещение от залетевших комаров. Аби убезпечитися від малярії, треба дотримуватися певних правил при виїзді до ендемічних до цього захворювання регіонів. Необхідно провести хіміопрофілактику лікарськими средствами, звісно, після консультації з врачом. А по возвращенню оттуда вдруг
появилась температура, немедленно обратиться к врачу и обязательно его проинформировать о том, что вы вот приехали из тех регионов, где есть малярия. Боротьба з кровоносними комахами включає цілу низку заходів, у тому числі гідротехнічні. Однак не всі з них можливі до реалізації на сьогодні. Тож індивідуальний захист – це найперша профілактика укусів комарів. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Вночі ворог підступно вдарив ракетами по Одещині. 7 крилатих ракет типу «Калібр» були випущені з акваторії Чорного моря. Одна ракета збита силами протиповітряної оборони, 6 влучили по мирному селу. Внаслідок влучання сталося руйнування і загоряння 3 приватних будинків і 2 надвірних споруд. Пошкодження отримали ще кілька приватних садиб, автівки, школа та будинок культури. Постраждало 6 людей, серед яких одна дитина. Пожежу на площі 300 квадратних метрів оперативно ліквідовано. Залучалось 95 рятувальників та 16 одиниць техніки, повідомляє оперативне командування «Південь». В Одеській області викрили чергову схему переправлення чоловіків через державний кордон. Оперативники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України викрили чергову незаконну схему переправлення осіб призовного віку до інших країн. На цей раз за винагороду чоловіків переправляли через державний кордон до Румунії. Як розповіли в поліції, до схеми причетні 3 мешканців Одеси. Встановлено, що 27-річний організатор підшукував охочих уникнути мобілізації та за гроші пропонував вивезти їх до Румунії. Перевозив він нелегалів до місця призначення разом із 2 своїми спільниками. Поїздка з послугою обходу державних пунктів пропуску коштувала клієнтам 3 тисячі доларів США. За цим фактом розпочато кримінальне провадження під час передачі грошей правоохоронці за фізичної підтримки бійців поліції особливого призначення ГУНП на Одещині затримали 2 спільників. Гроші вилучено. Наразі одного з учасників групи затримано у процесуальному порядку, повідомлено про підозру та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Іншим 2 перевізникам готується оголошення про підозру. За вчиненим їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Ще одну групу зловмисників, які незаконно переправляли чоловіків призовного віку через державний кордон, затримано під час дії комендантської години. До організації та функціонування трансферу причетні громадяни України та невизнаної Придністровської Молдавської республіки. Учасники злочинної групи підшукували клієнтів. Надалі відвозили їх до приватного будинку одного з фігурантів, що знаходиться в кількох десятках метрів від державного кордону. Трансфер проходив у нічний час. Туристів супроводжували до певного місця на кордоні, де їх уже чекали громадяни Молдавської республіки. Вартість такого квитка становила 3700 доларів США. Крім того, за результатами проведення обшуків за місцями мешкання зловмисників, поліцейські вилучили 20 тисяч доларів США та 2 тисячі євро. 4 учасників злочинної групи затримано. За незаконне переправлення осіб через державний кордон зловмисникам може загрожувати до 9 років ув'язнення. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 36 гривень 70 копійок, продати за 37 гривень 40 копійок. Євро купівля 36 гривень 70 копійок, продаж 37 гривень 70 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 20 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний вранці та вдень північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 30-32 градуси. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер північний, вдень південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градуси, вдень 24-28 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismailtv.com, а також у YouTube-каналі ismailtv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.